На початку пленарного засідання колектив хореографічно-інструментального ансамблю «Полтава» привітав з прийдешніми святами присутніх у залі Щедрівкові. Потім вручали почесні відзнаки, грамоти та подарунки. Із 84 новообраних депутатів у залі зареєструвалося 62. За 5 годин роботи сесії народні обранці розглянули майже 80 питань. Як правило, затяжних дискусій не виникало, адже перед тим депутати гарно попрацювали в комісіях, переконує голова Полтавської обласної ради Олександр Біленький. Левого частка питань, які були винесені, вони підтримані профільними комісіями. Сьогодні в сесійній залі депутати фактично голосують і дають підтримку рішенням чи рекомендації своїх колег, які є членами тієї чи іншої профільної комісії. На сесії прийнято чимало програм життєдіяльності області на найближчі роки, бо ж чимало з них завершили свою дію саме у 2020-му. Ми мали їх або розробляти нові, або їх продовжити на наступні роки. Тому це стало предметом дискусії. Не було ще жодної там програми, яку б сесійна зала не підтримала. Це є наслідок тієї роботи, яка, власне кажучи, була проведена. Втім, приміром, програму розвитку Полтавського аеропорту навіть пропонували зняти з розгляду. Але і її врешті прийняли. Важливість цього рішення пояснив голова облдержадміністрації. У нас є шанс отримати і залучити дійсно державні інвестиції в розмірі 600 мільйонів гривень. Для цього нам потрібно зробити проектно-кошторисну документацію. На жаль, ми бачили ті виступи у сесійній залі, і вони носять виключно політичний характер і жодним чином не відносяться ані до інвестицій, до розбудови інфраструктури тощо. Тому що ми розуміємо, що самостійно обласний бюджет таке фінансове навантаження просто-напросто не витримає. Щодо обласного бюджету 2021, то його прийняли більшістю голосів. Він дещо відрізняється від фінансового документу цього року. Це не такий оптимістичний бюджет, як був у 2020 році, звісно, але ми сподіваємося на перевиконання, ми сподіваємося на державні субвенції, і ми готові теж підтримувати об'єднані громади, тому що розуміємо, що крутна ситуація фінансова може бути і в об'єднаних громадах, і вона є. Тому я задоволений, працюємо у штатному режимі. Доходи обласного бюджету Полтавської області визначено у сумі 4 мільярди 238 мільйонів гривень. Видатки – 4 мільярди 297 мільйонів. Також на наступний рік затверджено міжбюджетні трансферти, розподіл коштів бюджету розвитку на здійснення заходів на будівництво, реконструкцію і реставрацію, капітальний ремонт об'єктів виробничої, комунікаційної та соціальної інфраструктури, розподіл витрат на реалізацію регіональних програм. Анатолій Васильович, Сергій Глоба, телеканал «Центральний».